Галина Кругаль разом з сином Олександром у спортклубі «Вікторія» вперше. Зараз малому 6 років, але в підлітковому віці спорт може стати для нього і реабілітацією. Звісно, хотілося б, щоб він займався спортом, тільки ми ще поки не определились, яким. Ну, по мірі можливості будемо вже определятися, яким спортом будемо займатися, коли ми немножечко окріпнемо на ножки. До цього часу у клубі «Вікторія» займались лише дорослі спортсмени, але вже зараз триває підготовка спеціалізованих заходів для дітей. В основному у нас взрослі, але це, можна сказати, моя мечта і ціль, не тільки моя, а «Вікторії», працювати з дітками в тому числі. Вот. В прошлом году летом мы начали. Это было такое первое мероприятие, посвященное Дню защиты детей. Вот. Но план большой. Тож вирішили подібні зустрічі зробити традиційними і запросити дітлахів на новорічні свята. Теперь мы стали привлекать молодежь, скажем так, потому что все-таки мы понимаем, что деткам в наше время уделяется не так много внимания, и в основном они занимаются реабилитацией. То есть какие-то именно праздники, более просто общение какое-то для деток у нас в городе мало. Концертну програму підготували працівники і вихованці Тернівського будинку культури. Для них це перший подібний досвід. Они ждали этого события, просто потому, что для них это все ново, незнакомо, они тянутся, и мы очень часто проводим беседы, разговариваем на тему, что все мы равны, что мы должны и обязаны. Если Бог нам дал силы, и мы можем что-то делать, мы можем подарить хоть капельку тепла для таких людей, для деток, мы обязаны это делать. Поэтому сейчас за кулисами большое волнение. Запрошені на свято діти також підготувались. Семирічна Аня Влох вивчила вірші для Діда Мороза. Як розповіла її мати, дівчинка полюбляє брати участь у концертах. Новорічне скоро свято для малого кошеняти, наряджай ялинку китя. На гілках мишва вертиться, срібом світиться вершинка, у фользі смачна печінка. На святі разом з героями мультфільмів діти відгадували загадки, танцювали в мильних пухарях та шукали Снігуреньку. А на завершення запалили вогні на святковій ялинці. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.